От нашої доброї, чесної, цимборської компанії, бо ми є справжніми чоловіками, кілька би ми не фіглювали про наших незрівнянних, чарівних і найфайних жіночок у цілому світі, а й бо ми їх дуже і дуже любимо. І зато для вас, жіночки, і з тим файним праздником, обо в вашому житті ми ся старали робити праздник не лише на 8 березня, а й по можливості кожен Божий день, або очко тому нам найпомагає. Любов до жін – то штука зла, не признає ніякі правила, то в іскушенні вела, то боржником мене оставила. Я хліб насущний гриш черстим із крана пив води ржавої і молю Богами житим, не збавляй мене від лукавої. Купити мушу косички, кить пару гривнів ще в жмені, і прошу жони і дівки, ведіть мене во іскушення, та іскушайте не на сміх, а так і слід іще разня. Все не щитайся за гріх, за цілий рік від березня до березня. Як жаль, що слів запас малий, вам прошу милости Господньої, бо з вами рай на землі, без вас дорога до преисподньої. За файних дів, за чесних жін і треба й мощ самим гостити, а кіть не таким щось повів, то ради жін, простиня Господи. З праздничком вас! Шаленого кохання вам! Безліч пестощів і поцілунків. Наші красні жіночки, будьте такі красиві фані, як наші карпатські косиці. Миру і благодаті у ваших сім'ях. І файного любовника.